збільшення виплат захисникам. Міністр оборони Степан Полторак підписав наказ про підвищення зарплатні бійцям, що тримають передову на Донбасі. Вже з 1 травня на 5 тисяч гривень більше отримуватимуть військові, які перебувають на самому передку, і на 1000 більше контрактники, які воюють на інших ділянках операції Об'єднаних сил. Відтак, мінімальна зарплатня контрактника на першій лінії оборони тепер становитиме понад 27 тисяч гривень. На усіх інших ділянках фронту – близько 17. Підвищення торкнулося і командирів підрозділів. Наприклад, нова зарплата командира бригади, який перебуває на нулі, відтепер становитиме 42 тисячі гривень. На інших ділянках фронту комбриг отримуватиме 31,5 тисячу. Командир батальйону, чий підрозділ на першій лінії, зароблятиме 35,5 тисяч гривень, на інших лініях – 25 тисяч. Я начитався в інтернеті багато коментарів людей, які взагалі в цьому нічого не розуміють. Неможливо взяти звідкись гроші і кудись додати. Де я читав, що там от ми забрали зі зброї, передали туди для того, щоб більше тих грошей отримали. Це абсолютно планове рішення, яке було сплановано спочатку в кінці минулого року і включено в бюджет Міністерства оборони.